У Миколаєві на розі вулиць Валеївської та Великої Морської тополя впала на авто. Миколаївський облгаз перевірятиме Національна комісія з питань регулювання у сфері енергетики. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві на перетині вулиць Фалеївської та Великої Морської тополя впала на автомобіль. Травмованих немає. Олександр Худобін – власник «Газелі». Їхав Фалеївською, повернув на Великоморську. В цей момент на автівку впало дерево. Говорить, добре, що в салоні був сам. Нікуди не звертався. Під'їхала патрульна поліція, викликали ДСНС, Обленерго, щоб відключити електропостачання. Патрульна поліція у мене взяла пояснення, що сталося. Поки на цьому все. Очевидцями події став екіпаж патрульної поліції. Патрульний гайно зупинився, підбігли патрульні до водія. Він перебував вже поза транспортним засобом. Вони спитали, як це сталося. Він сказав, їхав, побачив, що падає дерево, і він випригнув з автомобіля. Водію медична допомога не... Він медичної допомоги не потребував. Патрульні негайно перекрили рух по цій ділянці та повідомили всі екстрені служби. Рятувальник Олександр Бузун каже, якби на місці «Газелі» був пасажирський транспорт, наслідки були б іншими. Наслідки могли бути різні в залежності від попадання. Навіть цю машину водій був на місці під час руху. Маршрутка, звісно, наслідки трагічні могли б. Для розчищення дороги від гілля та стовбуру дерева та для того, щоб прибрати «Газель», задіяли аварійно-рятувальну та спеціальну техніку. Провода були знеструмлені, але вони були натягнуті, тобто викликали певний імпульс при виконанні робіт, що ускладнювало саме деблокування автомобіля. Повалене дерево обірвало частину контактної мережі «Миколаївелектротрансу». В грошах це завдало достатньо великі збитки, так що простаюють тролейбуси двох маршрутів, які здесь здійснюють рух. Це порядку, навскидку, так, до 10 тисяч гривень. Власник автівки Олександр Худобін планує звертатись до правоохоронних органів та суду, аби відшкодувати збитки. Ну, на відшкодування збитків писатиму заяву. На кого – поки що невідомо. Автомобіль деблокували, дорогу розчистили, рух транспорту відновили протягом 2 годин. Валентина Гурова, Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом дня у Миколаєві впало 3 тополі. Балансоутримувач дерев Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради коментуватиме ситуацію сьогодні. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, повідомила про проведення позапланових перевірок облгазів. Серед них і Миколаївська область. Обґрунтоване звернення фізичної або юридичної особи про те, що внаслідок порушення ліцензіатом вимог ліцензійних умов, такій особі або особам було завдано матеріальної шкоди або порушено їхні законні права чи інтереси з метою перевірки додержання ліцензіатом вимог ліцензійних умов відповідній частині. Частиною 10 статті 19 закону про ліцензування визначено, що позапланова перевірка додержання ліцензіатом ліцензійних умов з вказаної підстави здійснюється лише за наявності погодження спеціального уповноваженого органу з питань ліцензування, яке надається на підставі рішення експертної апеляційної ради з питань ліцензування за зверненням органу ліцензування. У зв'язку з надходженням до комісії численних звернень побутових споживачів щодо здійснення публічними акціонерними товариствами «Вінницягаз», «Волиньгаз», «Дніпрогаз», «Дніпропетровськгаз», «Житомиргаз», «Закарпатгаз», «Запоріжгаз», «Івано-Франківськгаз», «Київоблгаз», «Криворіжгаз», «Львівгаз», «Миколаївгаз», «Рівнегаз», «Сумигаз», «Харківгаз», «Харківміськгаз», «Хмельницькгаз», «Чернівцігаз» та «Чернігівгаз» до нарахувань побутовим споживачам обсягу природного газу, які враховують різницю в приведенні до стандартних умов, комісія відповідно до вимог чинного законодавства звернулася до експертно-апеляційної ради
з питань ліцензування за погодженням здійснення позапланових перевірок зазначених операторів газорозподільних мереж. Листом 25 лютого 2019 року Державна регуляторна служба України погодила проведення позапланових перевірок дотримання зазначеними операторами газорозподільних мереж вимог ліцензійних умов в частині дотримання законодавства України щодо донарахувань побутового споживача обсягів природного газу, які враховують різницю в проведенні до стандартних умов. З огляду на зазначене, департамент ліцензійного контролю пропонує прийняти постанову комісії про проведення позапланових перевірок вищезазначених публічних акціонерних товариств з питань, необхідність перевірки яких стала підставою для здійснення цих заходів, а саме звернень побутових споживачів, зазначених в погодженні Державної регуляторної служби України. Тоді є пропозиція підтримати подання і прийняти рішення про проведення позапланових перевірок «Вінницягаз», «Волиньгаз», «Дніпрогаз», «Дніпропетровськгаз», «Житомиргаз», «Закарпатгаз», «Запоріжгаз», «Івано-Франківськгаз», «Київоблгаз», «Криворіжгаз», «Львівгаз», «Миколаївгаз», «Рівнегаз», «Сумигаз», «Харківгаз», «Харківміськгаз», «Хмельницькгаз», «Чернівцігаз» і «Чернігівгаз», проведення позапланових перевірок, на які були отриманий дозвіл ДРС стосовно дотримання прав тих споживачів, які зазначені в дозвілі. Чи є хто заперечує? Проти? Рішення прийнято. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з прес-секретаркою приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліною Луцкевич. Станом на вчора до ПАТ «Миколаївгаз» офіційного листа про проведення позапланових перевірок на підприємство не надходило. Працівники згодні спілкуватися з журналістами, але після отримання ними офіційних даних. На цьому ми на все. Наступний випуск ТНН. Дивіться о 8:30. Зустрінемось.